Привіт, друзі! Привіт всім тим, хто підписався на мій канал. В сьогоднішньому відеоролику хочу з вами поділитися хорошим сайтом, якому можна заробляти криптовалюту. Ефіріум абсолютно безплатно. Перейшовши по силушці, ви попадаєте на даний сайт. В даному сайті в нас є можливість виграти до $250 кожну годину за збір з даного сайту. Реферальна програма тут складає 50%. Є можливість інвестувати під 8% річних і отримувати криптовалюту Ethereum абсолютно безплатно. Також можемо подивитися, що криптовалюта Ethereum на даний момент торгується на рівні $133. Таким чином ми можемо за один збір заробити майже 2 монети Ethereum. Для того, щоб нам тут почати заробляти, нам буде потрібно пройти нескладну реєстрацію. Нажимаємо Sync Up, після того вводити свій email, придумуємо пароль і вводити Ethereum адрес. Раджу брати Ethereum адреси на кошельку, який називається Pyre. Ссилочка у мене буде на даний відеоролик під дане відео, а також і на даний сайт. Також перегляньте відеоролики, які є у мене на каналі, щоб ви дізналися, як можна заробляти додатково і де зберігати свою криптовалюту. Коли ви все це зробили, нажимаємо Sync Up і заходите в свій кабінет. Зайшовши в свій кабінет, ви будете бачити зверху деякі вкладочки, на яких ми зупинимося більш детальніше, відображається ваш баланс. І якщо прогортаємо вниз, ми будемо бачити лотерейку, так би мовити, в залежності від того, яке нам згенерується число. Відповідно, таку суму винагороди ми отримуємо. Для того, щоб отримати винагороду, нажимаємо, що ми не робот, після того нажимаємо Roll Number. Отримали 597 сатошиків ефіріуму. Тепер через годину зайдемо і зберемо з даного сайту ще раз. Перейдемо тепер по деякій вкладочці. Найперше зайдемо в вкладочку Referral. Як можемо бачити, відображається ваша реферальна ссилочка. Моя буде під дане відео. Показується, скільки у вас є рефералів, яку суму винагороди ви б отримали, і реферальна система складає 50%, що вигідно запрошувати нових рефералів в даний сайт. Кому буде цікаво, як набирати рефералів абсолютно безплатно, ставте лайки і або пишіть в коментарях. Я запишу відеоролик, яким чином я абсолютно безплатно стараюсь набирати рефералів в свої сайти, з якими я працюю. Тепер перейдемо з вкладочкою Мінрав, покажу, як заказувати виплату. Як можемо бачити, мінімальна сума для заказу виплати складає 100 тисяч сатошиків, і комісія також складе 100 тисяч сатошиків. В наступних відеороликах ми обов'язково перевіримо даний сайт на те, платить він чи ні, тому не забудь підписатися на мій канал і нажати на колокольчик, щоб не пропускати мої відеоролики, які будуть виходити в мене на каналі. Тепер давайте я вам ще покажу, як можна додатково тут заробляти. Заходите в вкладочку Earn, і в нас є можливість отримувати 6% річних, при тому, коли ми будемо на балансі мати 1 мільйон сатошиків Bitcoin Cash. Таким чином виглядає заробіток в даному сайті. Кому було цікаво і корисно дане відео, не забувайте, звісно, підписуватися на мій канал, ставити лайк і нажимати на колокольчик, щоб не пропускати відеоролики. Також пишіть коментарі, буду радий з вами поспілкуватися. Всім хорошого дня, гарного настрою і будьте здорові! Зустрінемося в мене на каналі нових відеороликів.